13.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Голодування на знак протесту проти нового керівництва Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького, котре тиждень тому оголосила актриса театру Раїса Бортнічук, припинено. За її словами, справою звільнення займається обласна профспілка культури. Та додає, якщо цих дій буде недостатньо, актриса звернеться до суду. Я припинила форму протесту в вигляді голодування, тому що в мене погіршився стан, у мене піднялася температура, і я поки що припинила. Як буде надалі, я ще не вирішила, тому що моя справа по незаконному звільненню, зараз нею займається профспілка. Але наскільки профспілка вільна у своїх діях, ми будемо бачити. Якщо профспілка не зможе чи не побажає, я, звичайно, буду звертатися до суду. Нагадаю, актрису Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького Раїсу Бортнічук звільнили після завершення її контракту. Жінка вважає, зробили це незаконно. 1 листопада на знак протесту Раїса Бортнічук вийшла на Хмельницький майдан Незалежності. Жінку підтримали двоє колег. Розрахуватись банківською карткою за проїзд у громадському транспорті Хмельницького зможуть пасажири після впровадження у місті системи електронного квитка. У міській раді підписали меморандум з компанією «Віза», яка і запровадить цю систему в обласному центрі. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, розрахунок займає кілька секунд. Впровадження електронного квитка відбудеться в три етапи. Оплата за проїзд транспортною або ж банківською карткою запрацює після встановлення валідації даторів у всьому громадському транспорті Хмельницького. Що пропонує Віза? Щоб за допомогою будь-якої карточки банківської можна було розрахуватися в транспорті за проїзд, громадському транспорті. Тобто електронний квиток, який передбачає розрахунок транспортною карточкою спеціальною, можна ще буде розраховуватися і кредитною карточкою будь-якої платіжної системи, не лише Віза. Щодо платних пасажирів, безпосередньо можливості розраховуватися транспортною карточкою чи банківською карточкою відразу, як тільки будуть стояти валідатори. 500 власників машин на єврономерах з Хмельниччини наразі перебувають під стінами Верховної Ради. Про це нам телефоном повідомив керівник обласної громадської організації «Автоєвросила Хмельниччина» Руслан Рябюк. Нагадаю, протестувальники з Хмельниччини у столиці перебувають другий день. Вони разом з водіями з інших областей України вимагають ухвалити справками законопроект, який зменшує акциз на ввезення автівок. За словами Руслана Рябюка, питання автомобілів на єврономерах сьогодні внесли у порядок денний пленарного засідання Верховної Ради. Лавандовий край планують створити у Городку, повідомила голова райдержадміністрації Олена Матвійцева. За її словами, Городоцький район завдяки вирощуванню та продажу лаванди стане економічно розвиненим та привабливим для туристів, а жителі району матимуть робочі місця. Проект, каже Олена Матвійцева, у процесі опрацювання, а лаванду вже почали висаджувати. Уздовж центральної вулиці Шевченка висадили 120 кущів лаванди, закуплені ще 150 кущів. Сьогодні наша кореспондентка відвідає Городок. Про плани створення лавандового краю ми розповімо в наступних випусках новин. Закупити тролейбуси за автономним ходом планує комунальне підприємство «Електротранс» у 2019 році. Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, такий транспортний засіб після закінчення контактної мережі може їхати до 20 кілометрів на акумуляторні батареї. Це свого роду якби автобус, але він на так званих акумуляторних батареях. Сьогодні це вже, напевне, на часі, і його потрібно впроваджувати в життя, тому що будівництво контактних мереж, воно набагато дороговартісне, чим придбання цих тролейбусів. Щонайменше 5 тролейбусів у 2019 році буде закуплено. Сьогодні в Хмельницькому стартує голосування за проекти від громадськості в рамках програми «Бюджет участі». Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. За її словами, голосування триватиме до 22 листопада. Нагадаю, цьогоріч на комісії бюджету участі в Хмельницькій міській раді зі 102 поданих проєктів відібрали 28. У 2018 році відбулись певні зміни щодо умов подання проєктів.
У нас декілька змін в цьому році здійснилося. По-перше, ми зараз розширили аудиторію реалізації проекту. Якщо раніше міг подати тільки мешканець Хмельницького, то зараз це людина, яка мешкає в Хмельницькому, працює в Хмельницькому або навчається в Хмельницькому. Відповідно, підтверджено довідками з місця роботи або довідками з навчання, або паспортом, тобто пропискою. Також ми збільшили бюджет проекту. Якщо раніше було 100 тисяч гривень, то зараз це 150 тисяч гривень. Теж значно розширили можливості реалізації проектів. І так зараз можна голосувати вже за 5 проєктів. Буде можливість проголосувати або застосовуючи систему громадський проєкт Хмельницький, або в відділенні ЦНАПу буде відповідальна особа, яка при вас буде вносити ваші голоси в систему. Мандрівну виставку «Майдан. Простір творчості» відкриють сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це повідомила куратор експозиції Марія Фролова. На виставці представлять 74 проекти студентів навчально-творчої майстерні графічного дизайну професора Віталія Шості. Будуть представлені оригінальні експонати з фонду Національного музею Революції Гідності. Проект «Майдан. Простір творчості» експонували у Києві, Одесі та Мелітополі. У Хмельницькому обласному музеї виставку представлять сьогодні о 15-й годині. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!